Овен. Вплив Сатурна на ваші стосунки з супутником або супутницею життя загрожує деякими проблемами. Ви будете почувати себе якось нездатишно, невпевнено. Почуття розчарування може захопити навіть тих, у кого в подружжі все гладко і мирно. Тілець. У ваших відносинах з коханою людиною відбуваються серйозні зрушення на краще. Ви станете більш врівноваженими, більш поступливими, більш впевненими в собі і в своїй половинці. Якщо ж пари у вас немає, то вплив Венери обіцяє тільки хороше, як і вплив Плутона. Ви як мінімум перестанете відчувати себе самотніми і непотрібними. Близнюки. Сьогодні ваше особисте життя буде досить насиченим і яскравим. І у вас буде стільки шанувальників і залицяльників, що вам буде важко зупинити свій вибір на комусь одному з них. Порадьтеся з ким-небудь з ваших близьких друзів і постарайтеся якомога ретельніше все обдумати, щоб не помилитися у своєму виборі. Рак. В особистому житті все буде прекрасно. Якщо пара у вас є, то вплив Юпітера подарує миті повної гармонії і затишку вам надовго. Якщо ж пари немає, то не варто, висловлюючись образно, пурхати від квітки до квітки, дочекатися того чи тієї, хто заволодіє вашим серцем повністю, і зробіть все, щоб ця людина вас полюбила. Лев. Ви докладете чимало зусиль, щоб зміцнити свої відносини з супутником або супутницею життя. Однак рутина стане серйозною перешкодою на шляху до гармонії і щастя. Що ж, буває. Якщо ж пари у вас немає, то Венера і Марс дадуть сприятливий поштовх вашому особистому життю. Вас чекають численні нові знайомства. Діва. Відносини з коханою людиною будуть розвиватися гладко, без ексцесів. Навіть якщо ви і посваритесь по якомусь незначному приводу, то швидко помиритесь і забудете всі образи. Ви будете ставитись до своєї половинки з великою ніжністю і будете зустрічати таке ж відношення з її боку. Якщо ж пари у вас поки немає, то зараз дуже великі шанси без пам'яті закохатися. Терези. Відносини з супутником або супутницею життя будуть не на першому місці. Але це зовсім не завадить вам двом відмінно проводити час. Свою підтримку вам обіцяє сама Венера, володарка любові. В результаті ви будете чарівно ладити з коханою людиною. Тим же, у кого пари немає, вплив Урана обіцяє доленосну зустріч і приголомшливу любовну пригоду. Скорпіон. Одиноким чоловікам і жінкам знаку сьогодні має пощастити. Вас чекають або нові пригоди, або повернення колишнього почуття. Дуже може бути, що зараз буде закладений фундамент на багато років вперед. Якщо пара у вас є, то Венера і Марс теж обіцяють відмінні перспективи. Ви відчуваєте розквіт чуттєвості і будете відмінно ладити зі своєю половинкою. Стрілець. Відносини з коханою людиною набудуть досить напруженого стану. Ваше завдання – постаратися загладити усі гострі кути, не доводячи справу до образ. Постарайтеся налагодити зі своєю половинкою діалог. Дуже може бути, що корінь усіх зол – банальне нерозуміння. А терпімість і готовність слухати іншу людину можуть створити диво. Козиріг. Ви будете вишукувати все нові засоби, щоб довести своїй половинці, як сильно ви її любите. Навіть сімейні негаразди опиняться в першу чергу способом краще зрозуміти один одного для вас і вашої пари. Якщо ж ви самотні, то знайте, що принаймні сьогодні зобов'язання виявляться вельми серйозними. Не кидайте слова на вітер. Водолій. Незалежно від того, чи шукаєте ви нових еротичних відкриттів або ж серцевої близькості, Венера подарує вам те, чого ви так бажаєте. Вона обіцяє вам насолоду в компанії того чи тієї, кого ви так любите. Якщо ж пари у вас немає, світила обіцяють довгоочікувану зустріч з любов'ю. Ви зустрінете того чи ту, в кого так легко закохаєтесь, і при тому взаємно. Риби. Відносини з супутником або супутницею життя будуть для вас темою номер один. Під впливом Меркурія ініціатива виходитиме в основному від вашої половинки, але вас це буде цілком влаштовувати. Якщо ви і ваша пара давно разом, то ви почнете більш довіряти один одному. Це був астрологічний гороскоп. Бережіть себе на все добре!